Інсталяцій в центрах Хмельницького буде три, кожна з яких уособлює три літери. Вони утворять мистецький маршрут, каже кураторка перекладацько-літературного фестивалю «Транслаторіум» Вероніка Ядуха. Власне, зараз за нами будується перша і найбільша робота, яка називається «А». Ще одна робота по Проскурівській вулиці, вона вже є зроблена. Це робота, яка називається «О», буква «О». І третя робота буде розміщена в парку Шевченка посеред дерев поблизу пам'ятника Шевченка. На фестиваль «Транслаторіум» запросили художника з Києва Антона Логова, який розробив інсталяції в просторі міста. Він приїхав до Хмельницького, щоб бути присутнім при їх встановленні, каже Вероніка Ядуха. Ми, в принципі, давно планували ще з першого фестивалю, 3 роки тому, залучати якісь арт-об'єкти, але зараз з'явилася така можливість і одразу спала на думку сама Антон Логов, оскільки його стиль і спосіб висловлення художнього підходить під наші потреби, під наші ідеї. Ми вирішили, що це буде зроблено трошки раніше до фестивалю, і одночасно воно буде прив'язано до Дня міста Хмельницького. Для своїх інсталяцій митець зі столиці Антон Логов використовує старі будівельні матеріали. Цього разу використав старі палети, бочки, дошки та певні кольори. Жовті, сірі, вони йдуть від образів фестивалю саме, «Транслаторіум», жовті, сірі. А червоний я додав свій колір, це такий колір енергії, колір жаги до знань, до всього нового, до відкриттів, до емоційної частини якоїсь, дуже такої енергійної. Бочки, в мене давно така мета була попрацювати з цим матеріалом. Він має таку дуже модульність цікаву. Будуть також представлені підписи і тексти до цих робіт. Матеріали для інсталяції надали спонсори. Розмір гонорару художника не розголошується. Відомо, що їх фінансує міське управління культури та перекладацько-літературний фестиваль «Транслаторіум», який, нагадаю, відбудеться з 4 по 6 жовтня. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.